Привіт! Сьогодні я, мабуть, вам розповім на ціни на електроенергію у Чехії, від чого вони залежать та як розраховуються, щоб ви вже і це знали. Сподіваюсь, це вам допоможе заощадити ваші гроші та розібратися, за що у вас їх беруть. Кінцева ціна електроенергії для кінцевих споживачів є сумою двох основних складових – нерегульованої та регульованої. До отриманої ціни необхідно додати податок на електроенергію, який актуально дорівнює 28,3 крон за мегаватт на годину, та податок на додану вартість 21%. Нерегульована частина визначається постачальником і складається з двох складових. Перша – це оплата за енергетичну електроенергію, куплену у виробника у мегаватт-годинах, яка потім фактично споживається кінцевим споживачем, тобто ціни за постачання електроенергії. Ви можете також зустріти такі поняття, як низький та високий тариф. Низький тариф, раніше називався нічний струм, це пільгова ціна на електроенергію, яка діє у обмежені години протягом дня. Високий тариф, раніше називався денний струм, це повна ціна електроенергії, яка діє у інші, ніж пільгові години. Низький тариф, коли ви платите нижчу ціну за електроенергію, активується у різних регіонах у різний час доби. Управління комутацією здійснюється централізовано за допомогою дистанційного керування, але не кожен може отримати низький тариф. Необхідно мати, наприклад, встановлені конвектори, керамічні або масляні обігрівачі, чи електричний бойлер для підігріву води або тепловий насос. Друга фіксована складова – це щомісячна плата за послуги постачальника, такі як обслуговування клієнтів, спілкування з владою, адміністрацією тощо. Деякі постачальники її зараховують до оплати за електроенергію. Наприклад, у ЧЕЗ ці складові ціни ми можемо побачити у розділі «Обходні час ціни», у розділах «Високий тариф», «Низький тариф», «Стала платба». Як бачимо, ці складові можуть відрізнятися в залежності від того, для чого і в якій кількості ви використовуєте електрику та який договір ви підписали. Наприклад, стандарт акумулації 8, електромобіліта та інші. Протягом 2023 року нерегульована частина ціни на електроенергію обмежена державним регулюванням і постачальники можуть стягувати максимум 6025 чеських крон, включаючи ПДВ за 1 МВт-годину електроенергії та фіксовану місячну зарплату з ПДВ у розмірі максимум 157 чеських крон. Тобто, якщо нерегульована ціна, встановлена постачальником, є вища, ніж 6025 крон, ви все одно заплатите 6025 крон за мегаватт на годину. Наприклад, у ЧЕЗ без державної регуляції договору стандарту становила б мінімум 9931 крона без податку на додану вартість чи 12016 крон з податком. На ці складові ціни ви можете вплинути, вибравши постачальника електроенергії. Постачальник електроенергії – це, по суті, енерготрейдер, так скажемо. Він є останньою ланкою у ланцюзі передачі електроенергії від електростанції до домогосподарств.
Він купує електроенергію на внутрішньому або зовнішньому ринку. Згідно із законом, він може встановлювати остаточну ціну електроенергії на основі власної цінової політики. Завдяки лібералізації енергетичного ринку ви можете вільно обирати постачальника, у якого купуватимете електроенергію. Зробивши правильний вибір, ви можете заощадити до кількох тисяч крон на рік. Кілька десятків компаній постачають електроенергію домогосподарствам. До них належать, наприклад, ЧЕЗ, Інноги, ЕОН, ПРЕ, Центропол, ЄЛО тощо. Постачальники купують електроенергію на біржі, а потім продають її населенню. Ви можете дуже легко порівняти ціни окремих постачальників за допомогою багатьох сервісів та калькуляторів в інтернеті. Крім ціни за кіловат за годину, зверніть увагу на додаткові платежі. З постачальниками можна укласти як безстроковий, так і строковий договір. Наприклад, ЧЕЗ пропонує як безстроковий, так і договір на 1, 2 та 3 роки. Ціни будуть відрізнятися. Стандартний термін повідомлення для розірвання строкового договору становить 3 місяці, але може бути по-різному. Строкові контракти є більш вимогливими з адміністративного боку. При переході до іншого постачальника його необхідно вчасно припинити, інакше він буде автоматично продовжений. Можливі навіть штрафні санкції за дострокове розірвання, також пов'язані зі строковим контрактом. До нерегульованої частини ціни ще додається регульована ціна за електроенергію. Ця частина ціни на електроенергію визначається Управлінням регулювання енергетики ЕРУ. Ви сплачуєте регульовану ціну на електроенергію відповідно до вашої зони розподілу. Зміна постачальника не може вплинути на неї, але все одно корисно знати, з чого вона складається. Регульована ціна складається, по-перше, з двох складових за розподіл електроенергії. Ці складові залежать лише від вашої електророзподільчої компанії, яка розподіляє електроенергію від електростанцій до місць споживачів. Умовно кажучи, це лише переправник електроенергії, яку ви купуєте від самого постачальника. Між постачальником і розподільником електроенергії є принципова різниця. Електророзподільник є власником ліній електропередач, які несуть електроенергію від електростанції до вашого будинку. Окрім передачі електроенергії, він також вирішує усі несправності лінії та перебої у електропостачанні. Обрати електророзподільчу компанію за бажанням замовника неможливо, вона визначається територіальним поділом та будуть однакові для всіх постачальників на цій території. Перша складова – це ціна розподіленої кількості електроенергії у кронах за мегаватт на годину. Це також може бути ціна у високому та ціна у низькому тарифі. Та ціна може відрізнятися в залежності від того, і в якій кількості ви використовуєте електрику та який договір ви підписали. Наприклад, стандарт акумулація, електромобіліта та інші. Ціна за розподілену кількість електроенергії використовується для покриття витрат на витрати електроенергії при розподілі, витрат, пов'язаних з вимірюванням споживання та обслуговуванням і розвитком системи розподілу. Друга складова – це фіксована оплата за зарезервовану потужність відповідно до струму, зазначеному на вашому вимикачі –
та вимірюється у кронах на споживача в місяць. Тобто, умовно кажучи, це плата за те, що електростанція взагалі готова для вас виробити цей струм. Ця складова ціни пропорційна номінальному значенню струму головного вимикача перед лічильником електроенергії. Це не залежить від кількості споживаної електроенергії. Будь-яка зміна номінального значення струму головного автоматичного вимикача перед лічильником електроенергії вважається зміною тарифу та є підставою для зміни договору розподілу електроенергії або договору про комбіновані послуги з електропостачання та договору про приєднання після обговорення з дистриб'ютором. Обидві складові визначаються управлінням регулювання енергетики на основі дозволених витрат, амортизації та прийнятного прибутку. Ці пункти відрізняються для окремих дистриб'юторських компаній, а через різні інвестиційні стратегії різняться і часові тенденції розвитку. Регульована ціна також включає супутні послуги. По-перше, це системні послуги у кронах за мегаватт-годину, які покривають витрати оператора системи передачі на придбання так званих допоміжних послуг від виробників електроенергії, які надають ці послуги. Ми можемо просто уявити собі ці послуги як необхідні резервні електростанції, які працюють як резервні джерела у разі збою у виробництві або раптового збільшення чи зменшення споживання електроенергії. Це, наприклад, ціна за системові служби у ЧЕЗ. По-друге, це витрати на діяльність оператора ринку в кронах на місце споживання в місяць. А ціна за діяльність оператора ринку покриває витрати на діяльність оператора ринку та Офісу регулювання енергетики, а також складається з ціни за дії, пов'язані з врегулюванням відхилень між запланованою та фактично випущеною кількістю електроенергії між окремими учасниками ринку електроенергії, з ціни за діяльність, пов'язану з оплатою та адмініструванням підтримки таких джерел енергії, як сонце та вітер, та з плати за діяльність управління регулювання енергетики. Це, наприклад, чинність ОТ у ЧЕЗ. Остання складова регульованої ціни – це підтримка закупівлі електроенергії з відновлюваних джерел ПОЗЕ. Це компонент ціни для підтримки електроенергії з субсидованих джерел енергії. У зв'язку зі вступом до Європейського Союзу Чехія зобов'язалася підтримувати цей вид виробництва з огляду на його екологічні переваги. Однак витрати на виробництво електроенергії для цих джерел вищі, ніж для класичних джерел викопного палива, і тому покриваються цим збором. Це, наприклад, поплатник за підпору викупу електричини з обновітельних джерел ПОЗЕ у ЧЕЗ. Через енергетичну кризу і до кінця 2023 року уряд Чехії схвалив тимчасове призупинення платежів за субсидовані енергоносії у вартості електроенергії. Таким чином, у 2023 році базова ціна електрики становить 6025 крон за мегаватт-годину, а фінальна може вийти на 8-9 тисяч крон за мегаватт-годину, плюс 200-300 крон постійних платежів. У середньому на квартиру споживається від 2 до 5 мегаватт-годин за рік, тобто від 1200 до 4000 крон за місяць. Якщо вам це відео здалось корисним і ви знайшли в ньому щось, що вам сподобалось, ваш лайк дасть нам про це знати.
поділитися та, звісно, підписатися на наш канал «Все про ЦЗ» також не буде зайвим. На коментарі та пропозиції щодо наступних відео ми все ще чекаємо. Дякуємо за перегляд. Економте світло. Слава Україні! Усім до зустрічі!